В січні місяці було встановлено факт початку будівельних робіт на території пляжу Аркадія в північній його частині. Роботи проводились на території майданчику, яке знаходиться в користуванні кафе «Море-гриль». Дані роботи проводились без розробки будь-якої проєктної документації та отримання дозволу на проведення будівельних робіт. Комісією в складі структурних підрозділів Одеської міської ради було осуществлено виїзд на дану ділянку і роботи були призупинені, а будівельна техніка прибрана з території. Дійсно, роботи, оскільки проводились без наявності проєктної документації дозволів на їх виконання, користувачу земельної ділянки було надано припис, в якому було вказано на необхідність проведення заходів з облаштування підпірної стінки з метою забезпечення безпечної експлуатації даної ділянки узбережжя. На теперішній час виконано роботи з розробки проєкту, отримано дозвіл на проведення будівельних робіт, ГАЗКом зареєстровано повідомлення і на теперішній час проводяться роботи з облаштування підпірної стінки. Дані заходи забезпечать безпечну експлуатацію даної території в подальшому.